Я могу ходить за тобой. Да. Хорошо. Если кому хочешь. Если кому хочешь. Я себе вему беру. Пока. Пока. Лука. Так, де зося сам? Віж, пич, поді за нами. Прилака тебе їла. Де так де зося сам? Вам ж є нікам дати не. Я все візьму. Я буду. Об'яснюю. Матю, ти тут так. Я не хочу на так.